Шановні, вітаю. Я Дмитро Тузов. Будемо разом впродовж наступних 2 годин. Сподіваюсь, ви не проти. Я виключно за. Слава Україні! Питання ядерної безпеки має бути, як на мене, таким тригером, який приводить в дію глобальні механізми впливу і тиску на Росію, яка захопила Запорізьку атомну станцію і, так знаєте, грається з нею, експериментуючи з різними рівнями загроз. Росія несе повну відповідальність за ризики для ядерної безпеки, які вона створює на захопленій нею Запорізькій атомній станції. Про це йдеться в заяві країн Європейського Союзу, України та інших європейських держав, яку оприлюднили на засіданні Ради безпеки Організації Об'єднаних Націй. Це зробив постійний представник Європейського Союзу при ООН Ставрос Ламбрінідіс. А на зв'язку з нами Петро Котін, виконувач обов'язки голови правління акціонерного товариства Національна атомна енергогенеруюча компанія «Енергоатом». Пане Петре, вітаю вас. Вітаю, пане Дмитро. Оцініть, будь ласка, результати. Це політичний рівень, так? Результати, власне, розгляду питання цих ядерних загроз, які створює Росія на Запорізькій атомній станції, на Раді безпеки Організації Об'єднаних Націй. Що ви особисто зрозуміли? Ну, фактично, це фіксація того факту, що Росія є головною проблемою безпеки на Запорізькій атомній електростанції. Фактично, присутність військового контингенту Росії захоплена її, і перебування там військових, перетворення її на військову базу і персонал Росатому, фактично, все це створює загрози ядерно-радіаційної безпеки не тільки України, але і всіх прилеглих країн до нашої території, ну і всьому світові. От фактично те, що зараз світ розуміє в цій резолюції, це прозвучало, що фактично присутність Росії саме на Запорізькій атомній станції є основною проблемою безпеки цієї станції. МАГАТЕ є підрозділом Організації Об'єднаних Націй. Чи буде якийсь зв'язок і реакція з боку МАГАТЕ на те, що зараз відбувається на Запорізькій атомній станції? Тобто, чи приймуть вони цю політичну заяву як певний інструмент для того, щоб намагатись зменшити ці ризики? Ну, МАГАТЕ, ми всі з вами спостерігаємо за діяльністю МАГАТЕ протягом цих більше вже ніж 2 роки окупації станції. І саме дії МАГАТЕ, вони, я би їх оцінював як дуже стриманими з точки зору саме вирішення основної проблеми, про яку зараз йдеться, а це звільнення Запорізької атомної станції, передача контролю над станцією українській стороні. Таким чином, я на персональному рівні не очікую, що буде зараз зміна позиції МАГАТЕ кардинально, а фактично така зміна і потрібна бути для того, щоб вирішити це питання. А ви можете описати активність росіян у МАГАТЕ? Відомо, що там їх значна присутність, в тому числі в керівних структурах, і діяльність української делегації. Наскільки вдається, ну, нейтралізувати активність росіян? Ну, я можу навести вам зараз приклад останнього засідання, передостаннього вже засідання Ради директорів МАГАТЕ, на якій я сам був присутній як член делегації нашої, яка головою був міністр енергетики Галущенко, був також присутній регулятор. Фактично була прийнята резолюція про звернення до мирової спільноти і про те, що росіяни повинні покинути Запорізьку атомну станцію, передати контроль українській стороні. Більшість членів Ради керуючих МАГАТЕ, переважна більшість, підтримують цю позицію, і це фактично вже 4-та резолюція. Інша справа, що немає механізму виконання цих резолюцій, і Росія фактично ігнорує ці резолюції. Але також і в залі, коли обговорюють ці питання, Росія їх представник наворачує одну брехню на іншу, фактично вибудовує виправдання, чому вони там перебувають, яке не приймається абсолютно на рівні
глав делегації керуючих, совету керуючих МАГАТЕ. Тобто, в принципі, МАГАТЕ займає позицію, в даному випадку я не скажу про українську, але позицію правильну, про те, що станція повинна бути звільнена і контроль должен, повинен бути переданий українській стороні. Але ось відсутність тих механізмів, як я вже сказав, на рівні МАГАТЕ для того, щоб принудити Росію виконувати цю резолюцію. Цього саме бракує для того, щоб це було виконано. Фактично МАГАТЕ показує поки що неспроможність досягти цієї мети з тими інструментами, які у неї є. В той же самий час присутність експертів МАГАТЕ на всіх наших атомних станціях, вона безумовно несе позитивну свою роль. Зараз росіяни, ну фактично вони обстрілюють нашу всю інфраструктуру, поки що не обстрілюють атомні станції, і ми сподіваємося, що цього і не станеться, саме через те, що там є в тому числі експерти МАГАТЕ, які постійно контролюють ситуацію на самих об'єктах, на самих майданчиках, включаючи і Запорізьку атомну станцію. Пане Петре, а одним з механізмів впливу на країну-агресор можуть стати санкції проти Росатому? І в цьому контексті, а як ви вважаєте, чи можуть країни і національні уряди використати резолюцію Ради безпеки Організації Об'єднаних Націй як певний політичний документ, політичний фундамент? Безумовно, це основне питання, яке може впливати на цю ситуацію і фактично вивести Росатом за межі Запорізької атомної станції, а разом з ними всіх військових Російської Федерації з території станції, з міста супутника Енергодар. Тут питання в тому, що вони, Росатом, я маю на увазі, дуже розвинений такий бізнес зараз має, вони працювали над цим, депінгували на своїх цінах, за свої ядерні технології багато років. І зараз фактично вони є, тримають половину майже долі, частки на ринку виробництва урану. Навіть Сполучені Штати споживають 40% всього уранового продукту, який виробляє Росія фактично з мирового ринку. І оце питання, в тому числі і в Сполучених Штатах прийнято зараз, програма скорочення цієї частки російського урану, але це справа не одного року, і вони там планують 3 роки скорочувати, і потім зовсім фактично відмовитися від російського урану і залишити цю можливість фактично для росіян отримувати кошти, які вони витрачають на військові дії проти України. На цьому шляху ми дуже, Україна, ну дійсно ми постраждала сторона, ми зробили максимум можливого для того, щоб позбавитися цього впливу в ядерній сфері від російських технологій. Ми повністю перейшли зараз на західний від палива, виробляється він від Вестінгаус, постачається нам тільки зараз зі Швеції від компанії Вестінгаус. І те ж саме ми зараз будуємо і завод український по виробництву палива по технології Вестінгаус. Всі запасні частини також повністю ми відмовилися від російських, замінили їх власним виробництвом і також з країн-партнерів, західних країн, запасні частини. От по цьому шляху потрібно йти. Ми показали всім країнам, які використовують радянського типу технологію і радянське паливо, як потрібно переходити і заміщувати технологію російську паливом американським. Фактично інші країни зараз пійдуть цим самим шляхом. Але, знов-таки, це не одного року програма, і фактично, ну, вони просто не можуть ввести зараз санкції через те, що вони, їм потрібно це паливо з Росії, у них немає іншої альтернативи. А програма, щоб перейти, ми розпочали в 2005 році в Україні, зараз ми завершили це все. По малим
нашим реактором ВВЕР-440. Ми це зробили за півтора року, але це вже було в умовах війни. І, ну, можете так, виходячи з цього, можна оцінити, скільки потрібно нашим країнам-партнерам, я маю на увазі в Європі, ті, хто експлуатує радянські реактори, скільки часу їм потрібно для того, щоб перейти. Навіть зараз вони підписують оці контракти для того, щоб обмежити Росію в постачанні цього палива. Ну, 2-3 роки, я думаю, вони ще санкції не зможуть збадити. Саме по цій причині. Але процес диверсифікації в Європі ви спостерігаєте? Там є країни, які, ну, наприклад, Угорщина і Туреччина, все ж таки це частково теж європейська країна, та ще й член НАТО, так? Які будують нові атомні потужності з партнерством з Росатомом. У партнерстві з Росатомом, вибачте. Так, дійсно, от це також частина саме цього питання. Вони не будуть вводити санкції, поки вони будують нові енергоблоки за російською технологією. Звичайно, це стосується і Турції, і це стосується також і в першу чергу, я думаю, Угорщина, яка і отримала кредити на там порядка 10 мільярдів доларів на будівництво нових енергоблоків. Це вже більше 10 років, як вони у них це отримали, і зараз вони будують ці енергоблоки за російську технологію. Може, тому пан Орбан настільки фактично в ЄС є одною з сторін, яка лобіює інтереси Росії на, в тому числі на ядерному ринку. Пане Петре, ви нагадали про те, що росіяни масово зараз фабрикують брехню навколо Запорізької атомної станції. Тож наша рубрика, яка називається антидезінформаційна рубрика, яка так і називається антидеза. Наш фронт боротьби з російською дезінформацією. Рубрика антитеза. І справді російські інформаційні платформи були активними останнім часом, намагаючись поширювати інформацію про Запорізьку атомну станцію. Які російські фейки ви кваліфікували як найбільш загрозливі на сьогодні? Ви знаєте, ці фейки, вони постійно розповсюджуються, постійно вони їх створюють. І фактично, знов-таки, посилаючись на оцю раду керуючих МАГАТЕ, на якій ми були присутні, і чули оцю доповідь представника Росії, коли він розпочинає від того, що там проведений референдум в Енергодарі, 87% проголосували за Росію, за те, що там була Росія, щоб станція Запорізька була російською, що всі хочуть для того, щоб станція перезапустила всі енергоблоки, щоб станція була переключена в російську енергосистему. Всі щасливі, всі дуже раді тому, що Росія, ну, тобто все те, що вони фактично мали у себе в голові, коли вони йшли і нападали на Україну і брали з собою цю парадну форму для того, щоб в Києві на Хрещатику відсвяткувати на третій день свого вторгнення, свою перемогу. Тільки це в розмірі Запорізької атомної станції, в розмірі Енергодара. Всі ці фейки, розумієте, вони знаходяться десь в якомусь своєму світі, в якому ці всі фейки – це правда, а все, що правда, це для них фактично знаходиться за рамками їх розуміння. І, ну, і тут потрібно проводити ту роботу, яка на всіх рівнях, і дякуючи вашій рубрикі, і зараз ми співпрацюємо з центрами, які безпосередньо ведуть цю боротьбу з цими фейками, з російськими, і фактично займаємося цим. Тут Трудно мені навіть це, знаєте, не то щоб резюмувати, а сказати, вони цим живуть, розумієте, вони брешуть, вони дишуть і брешуть. Тобто будь-яка інформація, яка від них ісходить, це брехня. В першу чергу це брехня, а потім ви якби розумієте, що це брехня, і після цього ви думаєте, чому вони так кажуть, чи так роблять. Тобто будь-що, візьміть по Запорізькій атомній станції, і фактично така ситуація.
Повертаємось в наше реальне життя. В якому стані зараз Запорізька атомна станція? Що вам відомо? І наскільки вона наблизилася, цей годинник, так би мовити. Ну, є такий символічний годинник судного дня. Наскільки окупанти наблизили станцію до можливої позаштатної ситуації? Ну, позаштатна ситуація там постійна на сьогодні, і ситуація за це більше ніж 2 роки окупації, вона постійно погіршується кожного дня на Запорізькій атомній станції. Основні загрози – це відсутність води охолоджуючої, це після підриву Каховського водосховища, відсутність і недостаток ліній електропередач. На сьогодні вона знаходиться на 2 лініях, під'єднана до української енергомережі. Вже було 8 блокад на Запорізькій атомній станції, коли пошкоджено були всі лінії. При цьому залишаються в роботі дизель-генератори, і фактично ви далі залежите від роботи цих дизель-генераторів. Відмова дизель-генераторів призводить до початку аварії з плавлінням ядерного палива і з викидом радіації активних продуктів із реакторів і з басейнів витримки, де там ще знаходиться ядерний матеріал. Тому це інша загроза. Третя загроза дуже велика. Немає брак персоналу, кваліфікованого, ліцензованого персоналу. Набраний персонал фактично зараз, в тому числі і поблизу місця знаходження Запорізької атомної станції, фактично, це питання контролюється МАГАТЕ, вони набирають всіх підряд для того, щоб показати МАГАТЕ, що всі позиції, які потрібно, зайняті, але зайняті вони абсолютно не кваліфікованим персоналом. Ті персоналом, які там до цього мешкав біля Енергодару, вирощував огірки і помідори, і розказував, що ось там, бачите, є атомна станція, і через те, що вона тут працює, у нас огірки погано ростуть. От зараз ці люди являються ядерними працівниками, які працюють на Запорізькій атомній станції. Це дуже велика загроза обладнанню станції, і через це, через некомпетентні дії цього персоналу, постійно йдуть відмови обладнання, і фактично погіршується ситуація з цим обладнанням. Не проводяться в повному обсязі ремонти, не проводяться в повному обсязі регламентні перевірки, а атомний об'єкт, він дуже складний, і там багато тисяч одиниць обладнання, які потребують постійного по графіку перевірок. І ситуація 2 дні тому вони перевели врешті-решт 4-й енергоблок в холодний стан. Про це ми вимагали протягом 1 року це зробити. Вони тримали цей енергоблок 4-й в гарячому стані, в непроєктному режимі. Вони споживають електроенергію від української енергосистеми по цим 2 лініям. Потім за рахунок цієї електроенергії вони фактично заживлюють насоси основні по першому контуру, головні циркуляційні насоси. І за рахунок великої потужності цих насосів вони виробляють пару для власних потреб. Зараз це не проєктний режим, вони перевели цей енергоблок врешті-решт в холодний стан. Ми досі не знаємо, чому вони врешті-решт це зробили. І є таке побоювання, що виявилися серйозні дефекти на 4-му енергоблоці, чому вони перевели його в холодний стан. Дійсно, зараз всі енергоблоки знаходяться в холодному стані. Це найбільш безпечний стан для Запорізької атомної станції. Але, ну, знов-таки, рівень деградації обладнання, рівень компетентності персоналу, відсутність ліцензованого персоналу, який може брати на себе відповідальність за ядерну радіаційну безпеку, відсутність води, відсутність живлення. І ще одна проблема, яка нещодавно виникла, це вже перебігає термін перебування палива в активних зонах реактора і проєктний термін. Тобто там 6 років, воно не більше по проєктній специфікації. Далі потрібно вирішувати, що з ним далі робити. Зараз вони на Запорізькій атомній станції саме підійшли до тої проблеми, які партії палива в
кожному реакторі вони вже 6 років там стоять. Тобто далі по проєкту перебування цього палива в цих активних зонах не допускається. Пане Петре, тут було б добре, щоб ви роз'яснили, тому що коли ви сказали, що окупанти перевели четвертий енергоблок в холодний стан, я так я зрадів навіть і подумав, що там можливий сценарій аварії чи там сценарій, за яким відбувались події на японській станції Фукушима, вже став меншим, мінімізовано. Але водночас ви додали, що, можливо, окупанти знайшли там серйозні дефекти в результаті от всіх цих останніх експериментів, які цілком могли статися і з обладнанням, і, власне, з ядерним реактором. Та? Тому ви роз'ясніть, будь ласка, все ж таки ось цей ризик рухатися в напрямку подібному до аварії на Фукушимі, він на сьогодні зріс чи зменшився? Дійсно, дивіться, ми постійно знаходимося дуже близько до такої аварії, яка сталася на Фукусімі, скажімо так, до першої фази тої аварії. Було землетрус на Фукушимі, і після цього землетрусу було втрачено зовнішнє живлення з зв'язок атомної станції з енергосистемою Японії. І та ж ситуація і тут. Окупанти пошкодили всі лінії, дві лінії зараз залишаються. Іноді через нічні, як правило, їх обстріли, з цих двох ліній ще одна виходить з ладу, і потім її неможливо просто враз починити, тому що там немає допуску в зоні воєнних бойових дій на території України. І декілька тижнів у нас фактично йде робота по можливому допуску туди нашого українського персоналу, який поновлює лінію. На щастя, зараз дві лінії є. А коли станція на одній лінії перебуває, тобто вона також може перебути перебита. Тоді, як уже 8 раз таке було, станція піде на дизель-генератори. І це фактично, коли станція переходить на дизель-генератори, вона буде знаходитися от в цій стадії, першій стадії аварії на АЕС Фукусіма, коли пошкоджено було через землетрус зовнішні лінії живлення. Інше питання, що цунамі, яка виникла в період землетруса, за 30 хвилин вона дійшла до берега і там затопило вже дизель-генератори, вивели їх з строю, з ладу. Та ж ситуація і на Запорізькій станції, коли станція без лінії перейде на дизель-генератори, 8 разів таке вже було, далі ми сподіваємось тільки на роботу цих дизель-генераторів. Якщо вони будуть відмовляти, чи не буде пального для них, тоді фактично буде починатися плавління палива і вихід радіоактивних речовин. Тобто тут найбільш важлива ситуація фактично з наявністю і найбільш критична з наявністю зовнішніх ліній електроживлення, яких на сьогодні дві. І ви можете відслідковувати за нашими повідомленнями, скільки ліній залишається цілісними на станції. Пане Петре, нещодавно ви повідомили про будівництво 5-го та 6-го енергоблоків на Хмельницькій атомній електростанції, про те, що після того, коли це буде зроблено, саме Хмельницька стане найбільшою атомною електростанцією в Європі. Я так розумію, цей проект розглядається в контексті відновлення української енергетики після масштабних російських ракетних і дронових ударів по ній. Вдасться уникнути застосування російських технологій, російського обладнання під час запуску нових енергоблоків в Україні? Це важливо, правда, в контексті того, про що ми з вами говорили. Так, дійсно, ми цього російського впливу вже уникнули, як ми з вами вже про це говорили сьогодні. І фактично російського нічого, російських поставок там використовуватися не буде. Знаєте, тут тільки треба привести таку оговорку в цьому напрямку, що фактично, коли ми говоримо про російські технології, насправді це не російські технології, це радянські технології. І Україна, яка була частиною Радянського Союзу, теж дуже багато зробила для того, щоб розвивати ці технології, будувати ці енергоблоки. Ніколи б Росія не побудувала на території України ці енергоблоки без українського персоналу, без українських проєктних інститутів, і без українських фахівців, які фактично вкладували свій труд і в ці проекти, які розбудовували. Тому радянські проекти – це наш наслідок. Спадок, так.
Да, спадок, і ми тут фактично маємо максимальну експертизу по використовуванню от саме таких технологій. На сьогодні в нових енергоблоках, третій і четвертий енергоблок, вони у них, у нас третій енергоблок фактично він добудований на 75-80% за будівельною готовністю на сьогодні є. І він потребує, у нас є обладнання за винятком деяких елементов первого контура для ИЦ, самообладнання радянського проекта. І то, чого нам не вистачає на сьогодні, є на СБЛЕНІ, було поставлено Росією туди, зараз є власністю Болгарії. І саме це обладнання буде там використано, я сподіваюся, якщо всі рішення, які на сьогодні прийняті нашим урядом і болгарським урядом, вони будуть виконати. Дякую. Про це ми говоримо. Все інше, ніяких абсолютно прямих поставок з Росії чи якогось обладнання, які вони виготовлюють, не буде використовуватися. Все буде абсолютно на западній технології производства Вестінгаус. І навіть на третьому, четвертому блоці також Вестінгаус контролює ситуацію і проводить відповідний аналіз совмісті з западними елементами обладнання. Петро Котін, виконуючий обов'язки голови правління акціонерного товариства Національна атомна енергогенеруюча компанія «Енергоатом», з нами був на зв'язку. Пане Петре, дякую вам. Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.